19 вересня 2022 року ректор Черкаського державного технологічного університету Олег Григор та директорка навчально-виховного комплексу ліцей «Загальноосвітня школа «Лідер» Смілянської міської ради Ольга Михальченко підписали договір про співпрацю двох закладів освіти. Про це повідомляють на офіційному сайті Черкаського державного технологічного університету. Згідно з укладеним договором, партнери спільними зусиллями стимулюватимуть громадську та соціальну активність молоді, зокрема, національно-патріотичне виховання, розвиток молодіжного та дитячого туризму, підтримку молодіжного підприємництва, популяризацію здорового способу життя та занять фізичною культурою і спортом серед молоді, розвиток національної культури та її популяризацію серед молоді, підтримку творчих молодіжних ініціатив, соціальну підтримку та соціально-правовий захист молоді, організацію та проведення конференцій, презентацій, круглих столів, виставок тощо. Співпраця закладів освіти сприятиме всебічному розвитку молоді, кваліфікованій підготовці фахівців, конкурентоспроможних на ринку праці, щоб перспективна освіта стала запорукою успішного майбутнього в успішній країні.